Новини на телеканалі АТР. 27 жовтня, 1338-й день анексії Криму. В студії Софія Бляєва. Мої вітання. Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз у Києві. Їхній літак годину тому приземлився в аеропорті Бориспіль. Першими їх зустріли лідери кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та Рифат Чубаров та представники кримсько-татарської громади. В аеропорту Бориспіль Ахтем Чийгоз і Ільмі Умеров разом з лідерами кримських татар провели прес-конференцію. Вона щойно завершилася. Вони подякували усім, хто допомагав їм звільнитись з кремлівського полону. Та заявили, що і надалі боротимуться за звільнення політв'язнів. Я благодарен тысячам и тысячам людей, которые во многих странах выходили с лозунгами «Свободу Ильми Умерову, свободу Ахтему Чийгозу». Благодарен нашим тысячам соотечественникам, которые беспрестанно, ежедневно ходили на судебные процессы наших героев и морально поддерживали их. Я благодарен единству нашего народа. Если тема Крыма не будет сходить со страниц средств массовой информации, то процесс будет продолжаться и дальше. Обязательно вслед за освобождением отдельных людей произойдет деоккупация Крыма и восстановление территориальной целостности Украины. И это освобождение, это символизм. Это наш народ ощутил, что за спиной есть сила, что нас не бросят, нашу страну и мою родину не дадут порвать, что украинский народ, он сможет постоять за свою свободу, за свою независимость, что наш президент, он будет отстаивать свободу каждого гражданина. Одразу після прес-конференції в аеропорту Бориспіль Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров прибудуть на зустріч з президентом України Петром Порошенко. На Банковій біля адміністрації знаходиться наш кореспондент Оксана Гуцул. Оксана, на котру запланована зустріч? Так, зустріч тут запланована на 16-ту годину. Тут очікують Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. Власне, про що будуть говорити, достеменно поки що невідомо. Але у своїх попередніх інтерв'ю вони говорили про те, що хочуть подякувати Порошенку за його співпрацю з президентом Туреччини Ердоганом, а також хочуть поговорити про звільнення інших політичних в'язнів Кремля, зокрема, звільнення Олега Сенцова, засудженого до 20 років ув'язнення. Студія. Дякую, це була наша Оксана Гуцул. Менш ніж за годину Петро Порошенко зустрінеться зі звільненими Ахтемом Чийгозом і Ільмі Умеровим. Ми слідкуємо за перебігом подій, розкажемо більше вже згодом. Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров, засуджені в окупованому Криму, передали Туреччині 25 жовтня. Напередодні вже колишні політв'язні зустрілися з президентом Туреччини Реджеп Таїп Ердоганом. За неофіційною інформацією, домовленість про передачу Чийгоза та Умерова була досягнута під час останньої зустрічі президента Ердогана і його російського колеги Путіна. Наразі це всі новини. Більше розкажемо вже менш ніж за годину. Будьте з АТР.